Ну і на тимчасово окупованих територіях з'явились українські рублі. Нові купюри випустив рух спротиву Зламавка, зазначивши на банкнотах пряме посилання усім рашистам, окупантам. Росії більше не існує, є Україна. Курс рубля знищений, здувся, як погрози Путіна Пригожину. Отакі креативні купюри вже помітили у Мелітополі, Бердянську, Токмаку, а також Ялті, Севастополі і Каховці.